ігнорує виклики, швидка у Долинській. Містяни скаржаться, медики на дзвінки або не відповідають, або ж скеровують серед ночі пацієнтів із гіпертонією та іншими серцево-судинними хворобами до сімейного лікаря. Про це йдеться у листі, оприлюдненому міським головою Долинської Вірою Тернавською до МОЗу Верховної Ради та керівництва облради. Значить, у моєї сестри аритмія і гіпертонія. Ну і в неї стався вночі, це було 22 липня, в неї вночі стався, значить, приступ. Вона мені телефонує і каже, я не можу дзвонитися на 103, будь ласка, може ти дзвонитися, тому що мені дуже погано, я не можу збити собі тиск 220 на 144. Я почала дзвонити на 103, я не можу дозвонитися. 20 хвилин я дзвонила, але ніхто трубку не брав, взагалі не підіймав. Потім таке я дозвонилася. Він взяв трубку, це ж диспетчер чи фельдшер там хто сидить, і каже, що значить, хай вона приймає таблетки, значить, і хай мені дозвониться, скаже, які препарати вона приймає, тоді ми будемо приймати рішення. Вона до нього таке добилася. Я йому розказала, які вона приймала, вона каже, я не можу 4 години, я не можу збити собі тиск. Він каже, ну добре, перезвоните мені через півгодини. Вона почала йому телефонувати, він трубку не бере. Вона дзвонить, каже мені, я не можу, мені плохо, я помираю. Ну, я взяла таксі вночі, я поїхала, забрала її з села і привезла на приймальне відділення. За поясненнями, чому ігноруються виклики, міська рада Долинської зверталася з листом до Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф в області. Виконуючи обов'язки гендиректора Олександр Ярошенко у відповідь зазначив, такої служби, як швидка меддопомога, вже не існує, а екстрена бригада виїздить на конкретний перелік станів, серед яких гіпертонії немає. Більше того, 30 липня усі дзвінки в області на 103 приймає Кропивницький. Враховуючи вище викладене, звертаємося до вас із проханням організувати роботу Центру первинної медико-санітарної допомоги з урахуванням прийняття по телефону неекстрених викликів. Мова йде не тільки у розрізі надання первинної медико-санітарної допомоги на основі укладеного договору з НСЗУ, а у виділенні додаткових коштів з місцевого бюджету для відкриття цілодобових пунктів надання невідкладної медичної допомоги, у тому числі і для обслуговування осіб, які не задекларували вибір свого лікаря. Створення цілодобових пунктів надання невідкладної меддопомоги у містах і районах – це прерогатива органів самоврядування. Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф – заклад обласного рівня, і він працює відповідно до медичної реформи. Швидке введення цієї реформи не дає можливості на рівні первинному і екстреної медицини відшліфувати це питання. Поки йде перекидка повноважень, а інколи страждаються люди. А це ми повинні в першу чергу викорінити і щоб його не було. Тим не менш, очільниця Долинської наполягає на перевірці роботи Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Кіровоградщини. Сподівається, після неї послугу жителям периферії надаватимуть краще. Олена Данилишин, Ірина Вернигора, телевізійні новини CBN. На розмову до кропивничанина Анатолія Гольберга, який заявив журналістові CBN, що на сході російських військ немає, а наші бійці воюють із українцями, прийшли атовці, ветерани й волонтери. Зібралися на території стадіону «Зірка», де працює завідувачем чоловік, спілкувалися понад годину. Мені навіть менше ще половина ваших років. Послухайте, я всі свої молоді роки покинув на те, щоб захищати Україну. І я знаю, про що я говорю, так само тут кожен знає, про що говорить. Є маса доказів, що російські війська воюють на території України, що Росія постачає сюди як і боєприпаси, так і військову техніку. І коли я почула ці ваші слова, я була, ну взагалі, ви мене, ну от катком розтовкли по асфальту. Чоловік виправдовувався, що новин практично не дивиться і взагалі не знає, чому так сказав. Минулого тижня у День сил спеціальних операцій журналіст CBN звернулася до перехожого сказати добрі слова на адресу спецпризначенців. Там нема російських військ, вони воюють зі своїми українцями. Мало інформований про це, тому що новини мене дуже, не дуже радують, які приходять. Я не знаю, що таке сталося, що я так висказався. Я відійшов від них, я вже хотів повернутися і сказати, знаєте, що це не є моєю думкою. Але думаю, ну, може не дуже коректне висловлювання, вони це вони пустять в ефір. Проста людина. Так сталося. Я приношу свої вибачення.
Що мені ще робити? Скажіть, я буду робити. У відповідь бійці порадили Анатолію Гольбергу усвідомити, що Україна єдина, а на Сході йде війна саме з Російською Федерацією. А заразом запросили на екскурсію до музею 3-го полку. Олена Данилишин, Олексій Гора, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Урожай пам'яті збирали сьогодні на символічному полі у 3-му полку спецпризначення. Землю для нього приносили матері загиблих військових. Один сніп пшениці зберігатимуть у музеї військової частини. Решту врожаю перетруть на муку, з якої пектимуть паски на Великдень. Це нова традиція в нашій новітній історії України. Ми плануємо цього року засівати озиму пшеницю і на наступний рік збирати урожай. Для нас це дуже знаково, і головне, що постійно наші побратими перебувають поруч з нами, тому що вони живуть в нашій пам'яті. Щемно в душі і радість від того, що дозріло це зерно, дозріло це збіжжя, і сум від розуміння того, що тут земля із місць народження хлопців, які загинули за це збіжжя, за нас, за Україну. Збирали врожай родичі, волонтери та бойові побратими полеглих на сході спецпризначенців. Більшість наших хлопців загинула саме влітку, де були посаджені соняшники, кукуруза, пшениця. І ми цим нагадуємо, що життя продовжується сумом. Але я дуже вдячна командуванню, що вони згадують про наших дітей і тим самим про нас. На території військової частини планують звести храм Православної церкви України. Дорога до нього проляже саме через поле. Нині триває збір коштів на його будівництво. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Безоплатно відпочити в таборах цьогоріч зможуть півсотні дітей пільгових категорій із Кропивницького. Путівки міська рада придбала у Перлину Чорномор'я на Одещині та Веселку на Херсонщині. Обидва табори – на узбережжі Чорного моря. Усього витратила трохи більше 600 тисяч гривень. Документи прийматимуть у Центрі з надання адміністративних послуг, місце адміністратора номер 35. За законом України про оздоровлення до дітей пільгових категорій у нас відносяться діти-сироти та діти позбавлені батьківського опікування, діти-вихованці дитячих будинків сімейного типу, діти внутрішньопереміщених осіб, діти з малозабезпечених сімей, діти з багатодітних сімей, а також діти, батьки яких мають посвідчення учасника бойових дій. 5 варіантів перейменування площі Дружби народів на громадське обговорення винесли у Кропивницькому. Площу пропонують назвати іменем Романа Бойка, Герасима Нестеренка-Орла чи князя Ольгерда, а також площею Єдності або ж Незалежності. Можна вказати і свій варіант. Думку питають у містян щодня на площі перед міською радою з 9 до 12 години. Зробити це можна також онлайн на сайті міськради. Опитування триватиме до вересня. 7 громад Кіровоградщини потрапили у рейтинг кращих в Україні. У першій двадцятці – Смолінська. До топ-200 також увійшли Новоукраїнська та Маловисківська ОТГ. Рейтинг оприлюднив Регіональний центр економічних досліджень і підтримки бізнесу. Оцінювали за 4 десятками критеріями. Вони відображають спроможність, сталий розвиток та інвестиційну привабливість громад. За даними синоптиків, у середу 5 серпня переважатиме погода з невеликою хмарністю, без опадів. Вітер північно-східний зі швидкістю 3-8 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 27 до 32 градусів тепла, вночі 13-18 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький день повітря прогріється від 30 до 32 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 14 до 16 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.